10 годин боротьби зі стихією. Напередодні через займання сухої трави та очерету ледь не зайнялося село і ліс побіля. Палало надвечір біля села Мохнач Чернобаївського району. Про займання рятувальників повідомили небайдужі. Мовляв, невідомі підпалили сухостій, але через сильний вітер пожежа набрала масштабів і вогняна стіна почала рух в бік населеного пункту. На боротьбу зі стихією спрямували сили кількох районів та обласного центру. Повністю ліквідувати займання вдалося лише за 10 годин після сповіщення о 3-й ночі. Про це повідомляє прес-служба управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області. Додам, вогнем понищило 1,5 гектара сухої трави та 14 гектарів очерету.